хоча у нас вже набагато більше на заводі. Шановні добродні, я розпочну з того, що яке б свято не відбувалося, зародження музею, святкування 5-річчя музею, чи там 10-та ювілейна конференція, яка там відбудеться 25 жовтня цього року, все це має фіксуватися. Це добре знають науковці і знають про те, що їхні здобутки, щоб вони написали десь, мають освітлюватися, залишатися на довгі роки. В зв'язку з тим, що сьогодні відбувається 5-річчя відкриття першого в Україні тоді, першого на теренах Хмельниччини і взагалі музею Голодомору такого типу, було вирішено науковцями, ми вже чули їх аж 5 чоловік, разом зі мною було вирішено створити щось таке, що залишилося в пам'яті багатьох, і зібрати ті матеріали, які висвітлювали весь процес створення цього музею. Тобто, як виникала думка, як творився музей, як, пробачайте, тут сварилися, одну ніч будували, на другу ніч це розвалювали, вони підходили до комуністам, до теперішнім чиновникам, все інше, але музей творився. Він залишився в пам'яті і залишиться надалі. Тому науковцями, хочу сказати, книга забрана сьогодні рано. Я ще не бачу. І все таке, що не вийшло поки що 10 тільки примірників, тому що тільки вчора я це завершилося на підготування. Книга, в якій зібрана вся та історія музею, пам'яті жертв Голодомору на Хмельниччині. Тобто історія, яка була висвітлена в усіх газетах України про творення, про передумови творення. Потім зібрано праці наших науковців, їх я ж заявив, що п'ятеро, про те, що вони писали про Голодомор у будь-яких матеріалах конференції. Потім зібрано матеріали і спогади про Голодомор саме на Летичівщині. Більшість із них – це матеріали, які раніше не публікувалися, а також інші матеріали, в тому числі і з діаспорної преси, про те, як відбувався Голодомор на теренах України, що думали українці, які проживали за нашими межами. Книга, як кажуть, невелика, 354 сторінки, і отримують, більші вже отримали авторів, тому, шановні, така книга буде і в МОУ, пані Валентинка, ну, на конференції ми дуже рано кажуть, отримують і все інше. Тому дякую вам. От ще одне свідчення того, як робиться наука, робиться сьогодні і як історія робиться сьогодні. Дійсно, ця книга, яка вже війде тепер ту скарбничку, дослідження трагічних подій в історії України. І це ще один крок до того, щоб ми могли зрозуміти, чому так сталося, хто це робив і чому це не повторилося.